Слова солідарності з боку союзників не здатні збивати ракети країни-терориста Росії. Україна потребує систем протиповітряної оборони «Петріот». Про це повідомляє з посиланням на твіттер-аккаунт міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Коментуючи сьогоднішній масований обстріл Харкова, міністр відзначив, що це повинно стати нагадуванням усім про потребу України в 7 комплексах «Петріот». Він привітав рішення Німеччини щодо надання додаткової системи, втім, отримання інших 6 є критично важливим для виживання України, а також миру в Європі. За словами Кулеби, кожен день зволікання з боку союзників, а також дебатів коштує людських життів та наближає до масштабнішої війни в Європі. Міністр додав, цитую, «Я не хочу називати речі своїми іменами, але я ще раз закликаю країни, які мають «Петріот», прискорити рішення і надати ці комплекси Україні. Я вважаю, що 7 комплексів «Петріот» – це не така вже і велика ціна за довгостроковий мир в Європі. Але вони потрібні зараз, а не завтра. На жаль, самі лише слова солідарності не перехоплюють російські ракети. Під час масованого обстрілу Харкова сьогодні, 23 травня, в місті лунало більше 10 вибухів. Пізніше з'ясувалось, що терористи вдарили по друкарському підприємству. Як відзначили в Державній службі надзвичайних ситуацій ДСНС, наразі відомо про 7 загиблих, 16 поранених. Цифри можуть зростати. І, за словами президента України Володимира Зеленського, ворог застосував проти міста 15 ракет. Ба більше пізніше росіяни повторно обстріляли Харків. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Сінігубов розповів, що ворог запустив 2 керовані авіаційні бомби. І російські війська у Вовчанську зав'язли у вуличних боях після незначних успіхів у ході наступу на півночі Харківської області. Про це повідомляю з посиланням на головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського у Фейсбук. Головком зазначив, що продовжує працювати у військових частинах на Східному фронті. Після перших незначних успіхів в ході наступальних боїв на Харківщині противник повністю зав'яз у вуличних боях за Вовчанськ та поніс дуже високі втрати в особовому складі штурмових підрозділів. Наразі ворог з різних напрямків перекидає резерви, намагаючись підтримати активні штурмові дії, але безуспішно. У районі Липців на захід від Вовчанська ворог також зазнав втрат і перейшов до активної оборони, проводить мінування та вогневе ураження позицій ЗСУ. На Куп'янському напрямку продовжуються бої у лісовому масиві на північ від міста. І, за словами головнокомандувача, складна ситуація в районі Кислівки, де ворог намагається прорвати оборону та вийти до річки Оскіл. Інтенсивні бойові дії тривають в районі Іванівського та на підступах до Часового Яру. Сирський наголосив, що росіяни намагаються будь-якою ціною зачепитися за місто, використовують на цьому напрямку новітні Т-90М, БМП-3, БМП-4, які, як правило, знищуються протитанковими засобами та впівдронами ще при висуванні. І найбільш інтенсивні та жорсткі бої тривають на Покровському та Курахівському напрямках. Росія кидає туди найбільш підготовлені підрозділи. У штурми йдуть піхота, бронетехніка, а також нерідко загарбники застосовують мотоцикли та баги. І на інших напрямках також неспокійно, але кількість та інтенсивність бойових дій значно менше. Сирський додав, що головна мета роботи у його частинах і у частинах загалом – це вивчення обстановки на місці, вирішення проблемних питань, забезпечення додатковою кількістю боєприпасів, дронів, РЕП-посилення резервами тощо. І командир батальйону ударних БПАК «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко дав свої прогнози щодо планів російських окупантів у Харківській області. У коментарі для «Еспресо» він зауважив наступне. Що стосується Вовчанська, для противника є принциповим узяти його, тому що це може бути достатньо вдалий плацдарм для подальшого просування у тил угрупування сил оборони. Відповідно, й сили оборони це розуміють і достатньо потужно б'ють ворога. За останню добу противник тактичного успіху на полі бою не мав, але бої у Вовчанську зараз ідуть достатньо складні. Федоренко додав, що армія Росії діє типово, а саме накопичує позицію за позицією, тобто зайшла в один будинок, закріпилась там та намагається дістатися до іншого. За його словами, позиції, які знаходяться перед загарбниками, активно обстрілюються силами оборони. Звісно, противник намагається завдавати ураження, зокрема і керованими авіабомбами. Війна в міській забудові, при тому, коли в тебе менша кількість особового складу, ніж у противника, є достатньо складною. Противник це розуміє, і тому для нього було важливо втягнутися саме в міську забудову.
Він підкреслив, що ворог далі продовжуватиме штурмувати достатньо активно у Харківській області впродовж найближчих 2 місяців, адже має на це сили, можливості та ресурси. Як сказав Федоренко, цитую, противник усвідомлює, що цей період часу ми накопичуємо сили, засоби у зв'язку з військовою допомогою Сполучених Штатів Америки. Для цього потрібен час, і перші боєприпаси вже з'явилися, гармати почали стріляти більше, і це об'єктивно, але максимальне накопичення відбудеться десь за 1,5-2 місяці. Тому в цей період часу противник буде і тиснути, і я думаю, дуже висока ймовірність, що відкриє ще один напрямок. Це будуть Суми чи вздовж лінії державного кордону Харківської області. Десь неподалік тих напрямків, де точаться бойові дії. Час покаже, і про це точно знає наша розвідка.